Розпочнемо змагання разом. Цим прадавнім правилом спортивних змагань в обласному центрі «Спорт для всіх» не нехтують ні за яких обставин. Учасників, переможців міських та районних фестивалів «Тато, мама, я, спортивна сім'я» вітають організатори другого обласного етапу змагань, які вважають, пристойна фізична форма ще ніколи і нікому не завадила. В любому випадку, як би там не було, фізичною культурою і здоров'ям треба займатися в будь-яке час дня і року. Тому здорова нація – здорова Україна. Міцна сім'я – міцне суспільство. Коли ж здоровий спосіб життя – одна із родинних цінностей, народ непереможний. Родині Рубіних зі Славути нагадувати про щоденну зарядку і систематичні заняття фізкультурою зайве. Сім'я, де кілька місяців тому народилася друга дитина, виграла міські змагання «Тато, мама, я, спортивна сім'я» та прибула на обласний фестиваль «Центру спорт для всіх» у цілковитій боєздатності. Ми тренуємося, ми готуємося, ми хочемо перемогти і хочемо, щоб наша нація була здорова, спортивна, чого прагнемо ми і бажаємо для інших. Так, ти любиш фізкультуру? Да. А мама? Так, люблю. Ми завжди відвідуємо фітнес-клуби, бігаємо, граємо м'яча завжди в лісі. Рубіни зі Славути змінили іншу спортивну родину, котра ніколи не залишалася без призів таких фестивалів. Але зміна поколінь – явище звичайне в спорті та навіть обов'язкове, каже активний і незмінний впродовж десятиліть директор Славутського центру «Спорт для всіх» Валерій Шабуров. 23-й раз я участвую в таких обласних змаганнях «Тато, мама, я, спортивна сім'я». 7-й раз по лінії обласного центру «Спорт для всіх». І я хочу сказати, що для меня это большущий праздник спорта, потому что именно в таких соревнованиях, как нигде, пока показывается здоровье нации, дружная семья, это самое. Эти соревнования, я считаю, самые лучшие. Найкращі родинні змагання завжди веселі. Хоча учасникам не завжди до сміху, вони всі хотіли виграти і намагалися набрати найбільшу кількість балів у кожному конкурсі. Переможці другого етапу змагань здобувають перепустку на заключний уже всеукраїнський фестиваль, де за 10 років діяльності Хмельницького центру «Спорт для всіх» наші земляки удостоювалися нагород неодноразово. За 10 років. Один год наша команда Хмельницкой области была 7-м. Все остальные года были 4-м, 3-м и 2-м. Надеюсь, что в этом году в финале будем тоже в призерах. Цього разу найспортивнішою сім'єю виявилися Луцишині з Хмельницького. Родина набрала найбільше очок в усіх конкурсах та вікторині. Трохи відстали гетьманчуки з Шепетівки, вони на другому місці. На третю сходинку п'єдесталу пошану зійшли лук'янчуки зі Зяславського району. Всі призери отримали на згадку про фестиваль та винагороду за активну позицію у сфері пропаганди здорового способу життя і родинних цінностей, грамоти, медалі і призи обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і обласного відділення НОК України.